За підозрою у замаху на вбивство одесита затримали уродженця Миколаєва. Інцидент стався ввечері минулої п'ятниці на вулиці Сонячній. Там перехожі виявили чоловіка із ножовим пораненням грудної клітки. Люди одразу викликали правоохоронців та швидку допомогу, яка ушпиталила потерпілого. Вже наступного дня поліцейські розшукали у середмісті 33-річного підозрюваного із імовірним знаряддям злочину. За словами затриманого, конфлікт стався через те, що постраждали, образив його дружину. Під час раптово виникло конфлікту зловмисник наніс потерпілому удар ножем в груди. Зараз фігуранта затримано процесуальним порядком. Йому інкримінують замах на умисне вбивство. Ми подрались. У нього був нож, у мене теж. І він не вмів мене ударити, а я його ударив. Все. Удар произносився ножом в грудь. Був осуджений за умисне вбивство в 2008 році. Підозрюваний перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання до обрання запобіжного заходу. Йому загрожує до 15 років ув'язнення.